вижу, как их темно. Ну він придатний до використання? Так, да, відремонтувати буде придатний. І буде по росіянам, так? Так, тобто він був з боєкомплектом, так, з усім, так? Так, боєкомплект будемо вертати. Тільки чи подобається їм, чи не подобається, це вже, як їхній казав президент, нравиться, не нравиться, терпі, наша красавиця, так? Танк немножко і моїх. Це місце навідника так виглядає. Появилась она после того, как бойцы, не буду говорить, для одного из подразделений подбили гусеницу, сбили трак у данного образца Т-80. Вот. Ну а второй, как я понимаю, был брошен экипажем, и они разбежали. В каком состоянии эти танки, можно ли их использовать? Да, можно, можно, однозначно. Ну вот этот образец, конечно, надо каток один заменить, и в принципе, возможно, что-то еще, но они, в принципе, в нормальном бою, в нормальном боевом стане и могут выполнять боевые задания. Загалом ситуація більш-менш контрольована, тобто хлопці відбивають усі атаки з усієї наявної зброї, яка тільки є. Але слід констатувати, що нам потрібно більше озброєння, особливо важкого озброєння. Це, звичайно, літаки, якщо б їх надали нам, системи протиповітряної оборони, важке озброєння, щоб ми могли відбивати атаки більш ефективно, з більшої відстані, і це нам дозволило б зберігати людське життя.